Як завжди приємно в студії зустрічати своїх колег. Тетяна Макушева, журналістка програми «Новий день», телеканалу «Миколаїв», сьогодні з нами. Доброго ранку тобі. Доброго ранку. Отже, сьогодні ми поговоримо з тобою стосовно того експерименту, який ти затіяла. Вже декілька місяців він триває. Перед цим була підготовка, думки, що ж і як робити. Це, скажімо так, експеримент напередодні літа. Розкажи, мабуть, ти краще розкажеш, що воно до чого та взагалі як він з'явився, цей експеримент. Взагалі ідея була спочатку, я дуже хотіла стати модель ще давно. І ось всі бачили в першому випуску, що мене не взяли через мої форми, тому що вони далеко не підходять для модельної кар'єри. Тому давай худнути треба. І я думаю, дуже корисно всім побачити, які експерименти. Я вирішила обрати не звичайний спорт, а якісь такі цікаві. Перевірити, чи дійсно назва така цікава. Чи за назвою криється ще цікавіше? Так, перша була гаряча йога. Я давно чула, що у нас є таке в Миколаєві. Виявилося, що є в одному фітнес-центрі, і вирішила перевірити, що воно таке. Ух, і відчуття тоді були взагалі. Твоє ух, мені відчуття таке, як начебто ти в баньці десь була така, ух, була спекотна. Дуже спекотно, 40 градусів, і ще й займаєшся, і своя температура. Угу. Це як мене, скажу, як каже брат, пічка моя запрацювала, і потім ще й 40 градусів з цих ламп. І я думала, я там взагалі помру, чесно кажучи. Було дуже важко. Але кожного разу в тебе такі коментарі, мені подобається дивитися ці випуски заради твоїх коментарів. З розряду, чи виживу я завтра, чи ні, в тебе завжди балансування між життям і смертю. Ну так, бо спорт взагалі мені здається дуже важко. Я люблю спорт, але тяжко, коли перший день спробувала, на наступний вже ледь виходиш, все болить, потім ще день, і на третій день дійсно легше стає, м'язи менше болять. А якщо говорити про всі ці випуски, скажімо так, ще сьогодні наші глядачі побачать новий випуск стосовно айкідо, якщо не помиляюся, так. Але до айкідо що ще було? Кросфіт. Ось мені так подобалась назва, що ж воно таке, треба дізнатися. Знову ж пішла подивитись. Виявилося, що трохи банально воно вийшло, тому що це звичайні тренажери, присідання, ось звичайні вправи, але там на швидкість. Оце, угу. Що мені сподобалось, на швидкість там присідати, тобто швидко постійна підтягнути. Динаміка. Так, постійна динаміка, і дуже важко потім з цією штангою, я думала, я її взагалі не підніму. Мені дали взагалі легеньку, угу. Бо я дивилася, що там дівчата піднімають, що я ще така поруч стою, думаю, боже, що це? Мені сподобався кросфіт, тому що на швидкість і воно дуже добре впливає на усі м'язи. Усі м'язи я відчула наступного дня. Якщо про наступний етап, що це знову ж таки було? У мене вийшло так, що мій експеримент почав будуватися на тому, що, чесно, я так не планувала, вийшло жіночий спорт, чоловічий. І наступним було степ аеробік. Угу. Я досі кажу, що це моя найулюбленіше, тому що, дійсно, під музичку танцюєш собі і займаєшся. Наступного дня знову все тіло боліло, нічого, зато я відчула, найголовніше, що різні групи м'язів у тебе працювали щодня. Це так. Після степ-аеробіки що було за етап? Танці. Танці добрі, але я зрозуміла, що танці взагалі не моє. Тому що я казала, що я трошки від танців далеко. Да, там знайшла собі фітнес, бодірок. Mm-hmm. То ще таки кажу, і тут знайшла собі фітнес. У танцях знайшла фітнес. Добре, що хоч щось було, тому що хіп-хоп, я як побачила потім, що я там танцювала, я зрозуміла, що точно ні. Найцікавіше, що, знаєте, друзі, коли сидиш в редакції і час від часу думаєш, чи ти зі здоровими людьми працюєш, чи ні, тому що сидять там за своїми комп'ютерами і гегочуть. Тетяна найяскравіша. Я так розумію, це було розшифровування тих матеріалів. Тому, бачите, ще й весело. Продовжила собі життя. Найголовніше цим сміхом під час розшифровувань. Скажи мені, будь ласка, якщо говорити, в тебе ще в експерименті там з вагою, ти все ж таки, що краще дало можливість схуднути? Найкраще мені все ж дало степ-аеробік. Угу. Тому що цей ритм швидко, і там дійсно і там спекотно також було. Воно майже поєднало кросфіт і гарячу йогу, тому угу. що нас там багато, маленьке приміщення, і було спекотно, і ти ось займаєшся, нагріваєшся, і з таким ритмом то дуже важко було, але... Якщо говорити за весь час експерименту, скільки вдалося тобі скинути? О,
Це зараз калькулятор потрібно, тому що рахувати. Но я не дивилася на ваги, тому що модельна кар'єра, не важливо, скільки ти важиш. Ти можеш важити 65, але у тебе можуть бути гарні параметри. І тому, ну, якщо дивитися по моїм параметрам, то я сантиметрів по 10 вже прибрала. Отак, друзі, готуються так. Люди, як ви бачите, до літнього сезону та й до своєї мрії йдуть. Ну що ж, я пропоную тобі ще поділитися своїми емоціями перед тим, як ми побачимо сюжет наступний про айкідо. Ой. Що воно і як і до чого, і, можливо, щось нове для себе відкрила або в чомусь розчарувалася? Ні, мені сподобалось, по-перше, навчилась самообороні, тому що і вправи. І ви бачили, з чим я прийшла до редакції, до речі, зі своїм очим. Палиця крута. Я думав, вона придбала собі держак. Ну, думаю, ну, не виходить із спортом, розумієте, якось схуднути. А вже вирішила десь там на плантаціях попрацювати. Виявилося, що то не держак. То був якийсь інструмент для спорту. То бекап називається. Це для самооборони. Мені подарували, щоб я і далі займалася, тому що, ну, тижня мало, звичайно, щоб сильно так підкачатися, домогтися кращих форм. Та мені теж допомогло, ви побачите, скільки в мене вийшло вже. Мені сподобалося, що спочатку гарні вправи, тренування, розминка. Ну, найбільше на мене впливає розминка, звісно, тому що там присідання, біг, всілякі там вправи. Потім почались найкуметніше це оці, як кажу, трюки, звісно, з мене зараз будуть сміятися, тому що оці вправи на те, щоб правильно впадати, як там, до речі, тренер додав трохи сили, щоб все було натуральніше. Тобто, Ну, тобто боліти боки будуть ще від того, що падаєш. Ну так. Да. Тому, друзі, до синців готуйтеся. Ну, синців не було, тому що там гарне покриття, тому все легенько було, м'яко було падати, але все одно все боліло трошки наступного дня. Я пропоную вже тоді переглянути наш наступний сюжет. Сьогодні про айкідо поговоримо, побачимо, як же Тетяна Макушева сьогодні буде боротися із чоловіками, випробовувати цей вид спорту. А попереду у нас ще чекають експерименти? Ще декілька є. Отож, друзі, на цьому не зупиняємося, ще все попереду. Ще Тетяна нас здивує, а сьогодні айкідо. Новий тиждень, новий спорт, який допоможе схуднути. Вже стільки усього перепробувала, а сьогодні обрала для себе бойові мистецтва. А що, і схудну, і самообороні навчуся. Займаються зі мною аж два тренери з айкідо. Євген Сандул навчає, а Сергій Панчук виступив напарником у китках. Ох, і натерпиться він від мене. Ну, загалом, дивіться. Традиційно починаємо з вимірів. 95. Заняття відкриває поклоніння вівтарю з зали. І побігли. Зараз підйомом бідра, коліна вверх, піднімаємо ноги максимально швидко вверх. Максимально вище ноги, вище ноги повинні піднятися вище. Так. Сергій, вище ножки теж. Отлично. Далі стрибаємо. В мене виходить занадто по-жіночому. Ну а що робити? І як же без невеличкої розминки? Бо не хочеться наступного дня відчувати біль. Переходимо до більш серйозного, а саме до страхувань. І м'язи запрацюють, і навчуся, як правильно падати. А щоб я ідеально відпрацювала ці страховки, тренер додав сили. Ні, нічого страшного, просто імітував поштовх, а я падала. Хорошо. Що сильніше? Ні, я хочу. Так і пройшов перший день айкідо. Море емоцій і зламаних жартую. Новий день, нові вправи. Як би смішно не звучало, то зараз виконаємо мавпочку. Все, ножки, ручки работают одновременно. Поехали. Побежали! У нас вторая тренировка, а мы не бежим. Быстрей! Обезьянки! А далі складніше, та працюють усі м'язи. Сьогодні перебрали усіх тваринок зоопарку. Продовжуємо павучками. Старайтесь догонять, Сергей.
хоча б немножко быстрее, да. А тепер переходимо до справжнього айкідо, а саме до китків. Вчіться, як правильно оборонятися. Эту руку ми тягнемо сюди. Вот это плечо забираємо. Здесь. Садимося на коленочки і тягнемо вперед. Хорошо. І в другую сторону. Мы начнем с такой, ну, необычной разминки в айкидо, которая выполняется. Это парная разминка с партнером. Мы начинаем с дыхательных упражнений, упражнение кокюхо, упражнение кокюхо. Уважно слухаю и вчуся. І це не найстрашніше, що мене сьогодні чекає. Шкода Сергія, як він витримав мене. Через большой палец витягуємо руку, эту втолкаємо вперед. Угу. Та потім все пішло краще. Наче все життя займалася айкідо. Зі слів тренера, я гарна учениця, швидко і вправно усе повторюю. Дихання відпрацювали, переходимо до прийомів. Ні, і про ручки проходимо. І шаг вперед. Виходимо. Отлично. Важко, та все ж круто. Виявляється, я не така вже і слабка. Що виробляю? Ось і пролетів мій тиждень айкідо. Море вражень. Наостанок мені вручили щось типу меча. Це називається бакен. Ви берете його так правою рукою. Да, ліва. Да. І тепер переворачуєте. А що ж там із параметрами? 93. Круто! І схудла, і ввечері не страшно буде тепер вийти погуляти, адже оборонятися вже вмію. Бійтеся, злочинці!